Olena Zelenska, First Lady of Ukraine, thank you very much for making time for this conversation with BBC 100 Women. It's been nearly a year since Russian forces invaded your country. Як ви? How are you? На щастя, ще не рік, тому що кожен день цієї навали, кожен місяць – це дуже важко витримувати всій Україні, всім українцям, кожному. Ми загалом відповідаємо на це питання. Як ви? Відповідаємо, тримаємося. Це саме те, що ми робимо всі ці 9 місяців. Тримаємося. It's been a painful year, and this winter looks set to be even harder with power cuts, shortages, more war. What do you hear from Ukrainians? Do they worry this is a war without end? Ви знаєте, у нас було стільки випробувань за ці місяці, стільки страшних випробувань, стільки жертв ми бачили, стільки руйнувань, що, чесно кажучи, блекаут – це не найстрашніше, що може з нами статися. Ми стаємо винахідливими, ми намагаємося робити всі справи, які важливі робити зі світлом. Тоді, коли є світло, не відкладаємо на потім нічого. І можу поділитися своїми враженнями. Нещодавно, буквально на минулому тижні, закінчилося соціальне дослідження. Питали українців, як вони можуть, скільки ще вони можуть терпіти в цих умовах, без світла, без тепла. Ми знаємо, що зима може стати ще одним випробуванням для нас, якщо не буде тепла в наших будівлях, в наших домівках. І від українців в більшості, це було більш ніж 90% опитуваних, відповіли, що вони готові це терпіти 2-3 роки, якщо вони бачать перспективу нашого членства в ЄС. Вони хочуть бути в цій європейській родині на рівних. 2 to 3 more years. Я думаю, що ми всі сподіваємося, що цього не буде. Ми всі дуже сподіваємося на те, що все закінчиться. І, знаєте, легко біжати марафон, коли ти знаєш, скільки кілометрів. Ми, на жаль, не знаємо, скільки кілометрів ми маємо розраховувати свої сили. Це складно. І з часом буває дуже складно, але потім знаходяться якісь нові емоції, що допомагають нам втриматися. As you know, in war it's the big changes and the little changes. Everyone's life here has been turned upside down. When was the last time you, your husband, the president, your 18-year-old daughter, your 9-year-old son sat down and had dinner together? Я можу сказати, я вам не назву точну дату, але це зараз дуже рідко. Дуже рідко ми майже не бачимося всі разом в 4, тому що я живу окремо з дітьми, чоловік живе на роботі. І коли в нас бувають такі дуже короткі моменти, це дійсно цього мало, замало дітям. І ми за цим скучили. Більш за все, мабуть, ми скучили саме за такими речами простими, посидіти, незважаючи на час, стільки, скільки нам хочеться, поговорити про всі великі і маленькі речі, які трапляються в родині. А вже ж ми про це спілкуємося, але це тільки телефон, відеозв'язок. Ми постійно на зв'язку. А просто мати цей час стільки, скільки тобі заманеться, цього немає, на жаль. I remember in the first weeks of the Russian invasion, your husband said he was target number 1 and his family was target number 2 for the Russians. Do you still feel that you are in danger? Я можу чесно зізнатися, що я намагалася про це не думати, тому що, дійсно, якщо замислюватися глибоко, дати собі можливість про це довго думати, можна впасти на дно відчаю і не встати з нього ніколи. Я намагалася про це не думати взагалі.
Я відчувала і відчуваю відповідальність за те, що моя родина і я мають бути в безпеці, не наражатися на зайві ризики через те, що це небезпека для президента. Я дуже хочу, щоб ці щільні заходи безпеки колись спали, і ми могли б більш вільно себе почувати, пересуватися містом, ходити знову в кіно або в театр. Але зараз мені це недоступно. І наше життя зараз чітко врегульовано заходами безпеки. Але про страх я ніколи не думала, і я не думаю, що я його відчуваю. When you speak in public, and you often do, you say you speak as a daughter, a mother, a woman, a first lady. And yet, you once said, I prefer to remain backstage. And now, the First Lady of Ukraine is on a global stage. How hard was it to take on a role you didn't want? Мабуть, спокій приходить з часом, а вже ж перші мої публічні виступи – це був суцільний стрес, знервування. Я готувалася просто, не знаю, мені потрібно було 2 дні, щоб вивчити на пам'ять цей текст. Зараз це все проходить вже набагато легше, тому що дійсно, коли ти щось робиш багато разів, ти стаєш в цьому більш впевненим. In this year's BBC 100 Women, we're focusing on the progress of women, and one aspect of that is more women taking on public leadership roles. Did you find that in this last year you found this strength within yourself that you didn't know you had? Мені здається, що ти можеш вважати, що ти чогось не маєш до якогось моменту, коли тобі це дійсно знадобилося. І виявляється, що ти це мав. І тому, якщо говорити про те, чого ми боїмося або не боїмося, треба робити іноді все ж таки крок з зони комфорту. Можу сказати, що я не знаю, наскільки я є лідеркою. Якщо мої виступи надихають, можливо. Якщо я когось надихаю на те, щоб діяти, чудово. В мене немає такої цілі, але якщо це такий, знаєте, ще один ефект моєї діяльності, я була б щаслива. Your husband, the president, said that you're probably stronger than you thought you were, and that war does bring out things in people that they never expected to have. Is he right? Ми всі вийдемо з цієї війни сильнішими, тому що випробування, вони в будь-якому сенсі тебе закаляють. Я не думаю, що в мене відкрилися якісь такі риси, яких я не знала. Просто якісь, як я сказала, скіли і навички стають тобі настільки необхідними, що ти їх розвиваєш в собі. Я думаю, що всі українці стануть сильнішими. Do you and the president sometimes disagree on what role you should play? Ну, чесно кажучи, він мені ніколи не диктує жодну з ролей, і в цій ситуації ніколи не спонукає мене щось робити. Він може мені порадити або сказати, було б непогано, щоб ти це зробила. Але так, я можу сперечатися, я можу казати, я не хочу. Like what? Я боюся, я не хочу. Ну, наприклад, ми спілкувалися щодо виступу в Конгресі. Це було чесно. Це була... The US Congress in July. Так, в Сполучених Штатах. По-перше, це прецедент. І я розуміла, що це може викликати різну реакцію. По-друге, це Конгрес. Мені було страшно. Я вам можу чесно зізнатися, тому що це величезна відповідальність. Але з іншого боку, я розуміла, що ця місія дуже важлива, і вона важлива зараз для України. And when you spoke to the US Congress, you were the first foreign First Lady to be given that privilege. You spoke, as you often do, about the pain for Ukraine's children. But you also called for weapons. Так. You crossed the line
into politics? Ну, по-перше, я знала, що я перетну цю лінію, і це також була моє занепокоєння було з цим пов'язане. Але це була не політика. Це було дійсно те, що я мала сказати. Я просила про зброю не для нападу, просила про зброю задля порятунку. Задля того, щоб дійсно не вбивали наших дітей в їхніх домівках. І це те, чого я хочу для себе. Я просила цю зброю для себе. Я кожного дня боюся, що наступна ракетна атака буде фатальною. І я так само не застрахована, як і всі інші українці, від такого. І мої діти, і мої батьки, і батьки мого чоловіка, і всі мої друзі, і близькі. Я просила цю зброю саме для цього. Тому я б не сказала, що я зайшла в політичну площину. На жаль, такі рішення приймаються вже ж на політичному рівні. Тому я говорила з людьми, які приймають ці рішення, яких є ця влада. А говорила я з ними на особистісному рівні. На рівні, як я сказала, як мама, як донька, як дружина. And if you look at how Ukraine was described before the war in documents by the United Nations and other aid agencies, they describe Ukrainian society as traditional, patriarchal, the roles of women determined by their gender. Do you think your public, and may I say even political role, is helping to change stereotypes? Я не знаю, наскільки допомагає моя публічна роль. Сподіваюся, що це в позитивному сенсі впливає на роль жінки в Україні. Але можу сказати, що і перед повномасштабним вторгненням у мене були настільки патріархальними, як описують ці поважні організації. Ми багато чого робили і перед 24 лютим для зміцнення ролі жінок в суспільстві. Тобто гендерна рівність – це важлива тема в Україні, вона була нею давно. Можемо пишатися тим, що, наприклад, gender gap в оплаті праці між чоловіками і жінками в Україні за 2 останні роки перед повномасштабним вторгненням скоротився від 20 до 13%. Тобто ми поступово робимо правильні кроки на шляху до рівноправного суспільства. So in these hard months, more pain for women. You're talking about a rise in domestic violence, but new opportunities for women, that new roles are opening up. On balance, because women are moving backwards in terms of pain, that they're moving forward. What do you think the long-term impact of this war will be? Ну, перше, зараз жінка на себе взяла ще більше відповідальності, ніж в мирні часи. Наприклад, суспільство зараз розділене українське на тих, хто залишився, хто тут. І це і військовослужбовці, і жінки-медики, і жінки-вчителі, і всі, хто не може поїхати, бо має працювати, тому що їхня робота важлива. І в той самий час, коли вони працюють на перемогу, вони ще, як кожна жінка, піклуються про дітей, піклуються про родичів, про кого. Тому зросло навантаження на жінку. Це зрозуміло. З іншого боку, у нас 8 мільйонів тимчасово вимушених переселенців, які зараз за кордоном. І це здебільшого жінки і діти. І також дуже важка роль. Тобто ти береш на себе відповідальність уже і як тато, і як мама. Це ти їдеш в незнайому країну. І в більшості з них, з тих, хто там, вони і працюють, і піклуються про дітей, і про родичів, і намагаються якось інтегруватися в незнайомому суспільстві. Тобто навантаження дуже велике, але я все ж таки вірю, що ці випробування і навантаження всіх роблять сильнішими. Жінка, яка це пережила, більше назад не зробить кроку.
І я впевнена, що наша внутрішня впевненість в собі росте з цими випробуваннями також. Even before this year's invasion, you had set up this summit of first ladies and gentlemen. And I know it's been valuable during this year, the war, and helping cancer children and a convoy of life, you call it. But what are you asking for these colleagues, as you call them, what are you asking from them now as this war drags on? And we hear of possible fatigue in the war effort. Ви знаєте, всі колеги, з якими я постійно на зв'язку, я не відчуваю від них, що вони втомились від нас. І дійсно я за це вдячна. Тому що вони всі розуміють, що це не просто війна в Україні, це війна глобальна, війна світоглядів. І тут кожен обирає, з ким він. І вони зі мною, вони з нами. Всі колеги мої по саміту, ми багато чого робимо разом. І, чесно кажучи, у нас вже склалося з деякими з них такий щільний контакт, що ми можемо під час зустрічі пропускати формальні 10 хвилин на привітання і одразу починати говорити про наші проєкти. The president has just published a new book of his speeches, and out of 1,000 speeches, he's emphasized one line. It says, "We used to say peace, now we say victory." Is that what the First Lady says as well? Мені здається, для всіх українців слово «мир» стоїть через знак рівності зі словом «перемога». Тому що ми всі розуміємо, що без нашої перемоги миру в нашій країні, на жаль, не буде. Саме тому, що такий у нас ворог, такі в нього наміри і такі методи ведення війни. Це може бути фіктивний, такий, знаєте, false peace, неправильний і недовгий. What does victory mean to you? You say in the Zelensky Foundation that you've hardened your view on what victory means? Для нас перемога означає повернення до нормального життя в першу чергу. Тому що ми зараз не живемо нормальним життям. Іноді здається, що ми стали на паузу, поставили все на паузу. Всі мрії, всі бажання, всі плани. Ми всі просто чекаємо на перемогу. Говорити про фундацію, мені дуже хочеться, щоб вона була зараз в цей складний час корисною. Хочеться нам допомогти якомога більшій кількості людей. А після перемоги мені дуже хочеться, щоб всі ці проекти перетворилися знову на проекти розвитку. When you talk about the conditions that they might impose on you in this kind of false peace that you worry about, are you worried about the giving away of some of Ukrainian land? Це турбує всіх українців. Ми вважаємо, що ми не можемо зрадити тих, хто зараз на окупованих територіях. Ми не можемо їх кинути. Це люди, які очікують на визволення. Ми не можемо... Це означає, що ми зрадимо тих, хто вже загинув в цій війні. Це буде означати, що вони загинули ні за що. Це аморально. Тому всі так до цього ставляться. Це не політична позиція президента або уряду. Це позиція українців, яку висловлює президент в тому числі. You often say you speak as a mother. What would you say to Russian mothers? Я не знаю, які слова знайти. Вибачте, намагалася кілька разів про це думати. Особливо під час, коли це тільки почалося. Мені здавалося, що хтось може щось почути. Зараз ми бачимо, що ніхто нічого не чує. Вони нас ніколи не почують, тому що вони замкнені в своєму інформаційному просторі. І вони замкнені там не просто так. Це потрібно їхньому керівництву, щоб люди не виходили з цього, знаєте, вакууму інформаційного, щоб вони не отримували нічого зайвого для них. Тоді це буде
такий натовп, яким можна керувати. І, на жаль, всі в цій країні такі і мами. You're a mother too, of 2 children. You're a wife. So far in your life, you've been married to a comedian. You've been married to a television star. You were married to a president. And now he's a wartime leader. How has your relationship changed? Мені чомусь здається, що не змінилося, тому що бути дружиною – це завжди бути дружиною. Нам пощастило, що ми з ним не просто подружжя, ми з ним, мені здається, я можу сказати сміливо, що ми найкращі друзі. І тому отримувати і давати підтримку в такій ситуації – це легко. Дійсно, бачимося дуже рідко, але тим більше ми маємо що одне одному розповісти, розказати, коли бачимося. My Ukrainian colleagues say to me, Olena Zelenska of 2019 is not the Olena Zelenska of 2022. Are they right? Ну, можливо, тому що мені здається, якщо б сказала Олена Зеленська 19-го року і Олена Зеленська 2003-го, це також були б різні Олени Зеленські. А вже ж я в 19-му році тільки зайшла в цю річку. But you didn't want to enter. You told your husband, don't do it. Ну так і було, але зайшла. І тут вже треба або плисти, або йти назад. І так я вже доплила далеко, вже назад повертатися немає сенсу. Мені здається, так змінилося. Я тільки сподіваюся, що змінилося в якийсь кращий бік. Дуже сподіваюся. First Lady of Ukraine, thank you very much. Дякую. Thank you. Thank you. I hope it was interesting. Thank you. Hope so.